Діти доставлені в Ярмолинці, 10 дітей, а також група дорослих осіб, які їздили за ними. Діти в нормальному фізичному стані, звичайно, потребують психологічної реабілітації, зрештою і фізичної реабілітації, оскільки діти маленькі, а перельоти і перемовини йшли довго. В разі, якщо буде належна співпраця батьків, особливо батька дітей, із органом опіки і піклування, діти будуть передані офіційно під опіку бабусі. Або діти будуть утримуватися за заявою батька бабусею, тобто вони не будуть на обліку у службах у справах дітей. Якщо цього не відбудеться, діти будуть поміщені в будинок сімейного типу.